У найбільш непередбачуваній парі чвертьфінальної стадії плей-офф «Ферро» за НТУ відібрав у «Хіміка» перевагу домашнього майданчика, вигравши на паркеті Южненського «Олімпу» першу дуель серії. Після нервового початку зустрічі, коли команди впродовж майже 3 хвилин не могли вразити кошик, додав впевненості запоріжанам Вінсент Хантер. Американський центровий встановив особистий протекторат у боротьбі за відскоки. Обстрілом здалеку свого партнера підтримав Ренді Калпепер. Головно його зусиллями запорізці відшукали свою фірмову швидку гру і втекли від суперника на 10-очкову відстань. Хімік довірився власній когорті заокеанського легіону, однак із ударного тріу южненців цього вечора із прицільністю склалося лише в Даррела Мітчелла. Натомість у стані феросплавників під завісу зустрічі розігралися ще й Річард Гуїн та Джеремі Шапел. Тож підопічним Кирила Большакова не склало особливих труднощів довести справу до переможного завершення – 85-67. Ренді Калпепер традиційно відіграв роль першої скрипки в оркестрі запорізців. На особливу відзнаку напрацювали також Річард Гуїн і Джеремі Шапел, кожен з яких оформив по дабл-даблу. Максимальний зиск із 2 гостьових матчів проти «Хіміка» винесла команда Кирила Большакова. Аналогічно до поєдинку дводенної давнини, «Ферро» за НТУ захопив ініціативу, щойно пролунала команда до бою. Із тією лишень різницею, що цього разу Ренді Калпепера підтримали не його американські партнери, а український захисник Олександр Рибалко. Влучаннями з-за дуги залізний Саша посприяв 14-очковій перевазі свого колективу на стику 2 половин зустрічі. А після тривалої паузи за справу взявся інший американо-український дует. Вже Вінсент Хантер із Артемом Буцьким поливали кошик южненців звідусіль. І у такому впевненому і результативному стилі запорізці грали до фінальної сирени. Як наслідок, 93-76 на користь «Ферро», який до Запоріжжя повертається, лідируючи в серії 2-0. Мешканці Хортиці дозволили собі суттєво програти щит, але на противагу показали меншу кількість втрат і кращу влучність. В останньому компоненті виокремились Калпепер, Хантер і Гуїн. Ми сьогодні, мабуть, проводили не кращу гру свою, при цьому достатньо легко побіли. Ну, хлопці боролися, і це головне. Не було жорсткої защити, як-то... Не знаю, может, не собрались как-то к этой игре, хотя готовились, хотели выиграть, но не получилось.